Та повертаємося до України. Друге життя. Юлія Лисенко з Донецька після автомобільної катастрофи перестала ходити. А через бойові дії залишилася без домівки. Про боротьбу тендітної дівчини за повноцінне існування – сюжет Вікторії Чистюхіної. Майстер спорту міжнародного класу, срібна і бронзова призерка чемпіонату світу з фехтування, чемпіонка України. Таких висот донечанка Юлія Лисенко досягла, перебуваючи в інвалідному візку. Самое запоминающее – это вот серебро в Будапеште. 9 років тому потрапила в ДТП, травмувала хребет. Після цього перестала ходити. Навчалася в прямому сенсі жити наново. Момент травмы психологически очень сложно перенести, но спорт дал мне вторую жизнь, и я решила продолжать и показывать все физические возможности. Зараз гордість країни змушена поневірятися по родичах. Її житло розбомблено. Проте, незважаючи на важкі випробування, вона не кидає спорту. Кілька разів на тиждень відвідує заняття з фехтування. Вообще любому поможет, тем более в нашем положении, ну, если как инвалид. Вообще спорт – это жизнь. Юлія разом із наставником хочуть залучити до занять людей не тільки з обмеженими можливостями. Втім, поки що для цього не вистачає інвентарю. Поки нам приобрести удалось тільки 4 шпаги, там 2 рапіри, більшого кількості оружия нет. Окрім спортивного клопоту, у молодої дівчини головна турбота – підтримувати своє здоров'я. Їй необхідно регулярно приймати препарати. 2 рази на рік вона потребує курсів лікування. Для мене це взагалі дуже дороге удовольствие, тому що один курс лікування – це приблизно около 10 тисяч гривень. Це, я б сказала, 8 моїх пенсій. Це не їсть, не пить, тільки пролічитися. Тривалий час підтримує Юлю гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Цей візок подарували замість старого, непридатного до використання. Також забезпечують усіма необхідними медикаментами. Всі лікарства, які були необхідні, Рінат Леонідович приобрел, за що йому велике спасибо. Скаржитися на життя, як і всі спортсмени, вона не звикла. Благодаря такой помощи благотворительной Рината Леонидовича большинство жителей Донецка выживает. Большое спасибо, продолжайте в том же духе. Цю листівку подарували друзі на день народження, на знак того, що найголовніша вершина в Юлії ще попереду. Пускай же вершини, к которым стремишься, тебя осыпают дарами сполна, а мы в свою очередь будем гордиться, звезда фехтования только одна. Вікторія Чистюхіна, Данило Кирєєв, «События», канал «Україна».